добре, хлопці, мусимо пам'ятати, що важлива є участь, але важлива є також і перемога. Стараємося грати і стараємося також перемагати. Домовились? Отець Віктор дає останні настанови перед початком єпархіальної спартакіади своїм учням. У його команді 13 міністрантів. Хлопців привіз з Берегова. Футбол. Ми будемо їх усіх обматувати. Футбол будемо грати. Я буду грати настольний теніс, буду грати настольний футбол. Буду стріляти з лука. І так буде перемога. Особливо в боротьбі. До перемоги! Учасники змагань готові. Спартакіада стартує. За лінію не виходьте. Тримай лук, бери туй. Тримай його тут. Маєш стрілу. Стріла має бути стояти рівно, рівно. Ти великим пальцем ставиш знизу так, щоб підтримувати стрілу, лише акуратно, щоб не зацепило. І потім натягуєш сильно локоть до вуха і прижимаєш сюди. Давай, натягуй сильно і впускай. Тренер зі стрільби з лука пан Василь пояснює учасникам змагань правила. Як тільки діти завершують тренування, розпочинаються змагання. Першими випробувати свої сили виходять команди молодшої категорії. На сусідній локації розпочалися змагання із середньовічної боротьби. У приміщенні спортивного комплексу вже тривають змагання з настільного футболу. Настроєні на перемогу і думаємо, що виграємо хоч щось. Спорт важливо для життя, так. Чому? Тому що треба розвиватися, бігати, займатися якимось видом. І все буде нормально. Єпархіальна спартакіада міністріантів Мукачівської греко-католицької єпархії цьогоріч проходить в Закарпатській області вже вчетверте. Спортивні змагання цього року зібрали понад 200 дітей різного віку з Ужгородщини та Мукачівщини. Маємо тут 6 видів спорту – футбол, настільний теніс, стрільба з лука, середньовічні бої і шашки. З цих 6 дисциплін вони мають залікові змагання, де вони змагаються, здобувають перше, друге, третє місця. Але крім цього, також вони мають інші локації, які можуть відвідувати. То є настільні ігри, віртуальна реальність. Просто ні одної хмаринки. Ми дуже дякуємо Богу за можливість проводити це. Дякуємо теж нашим Збройним силам. Діти зарядилися позитивними емоціями, розвинули свої спортивні та командні навички. А вже цього тижня другий тур спартакіади пройде на Тячівщині.